Одним з цьогорічних новачків у Національній спілці художників Рівненщини є майстер кованих скульптур Роман Велігурський. Його роботи вже не перший рік прикрашають місто. Відвідувачі різдвяної виставки матимуть змогу подивитися його менші за розміром творіння, зокрема і так званий африканський ліхтар. Був настрій пов'язаний з Африкою, ну майже з Африкою. І, ну окей, Африка то Африка, кілки наші з кущів. Ось, але настрій вдалося передати. Це ж, по суті, лист з дроту, він набраний таким мережевим, ну ніби як така вермишель. Потім все це під пресом проковано на гарячу, ну зварено відповідно, ну така досить складна технологія і завернута в форму. Художник Віктор Гвоздинський на виставці представив власний цикл зимових пейзажів. Вони зображають різні закутки Рівненщини, зокрема й місцевий парк Лебединка. Лебединку всі ж знають, бачать. От я вирішив отак дати роботу на цю виставку Лебединку. Зимова. Там видно, якщо уважно подивитися, і собор. Роботи, представлені на різдвяній виставці, можна придбати, тож відвідувачі матимуть змогу не лише познайомитися з творчістю місцевих художників, а й посильно підтримати того, хто їх найбільше вразить. На цій виставці представлені класики нашого рівненського мистецтва. Горестюк, Бобришев, Гвоздинський, Перета, Наумець, Самчук, Жилка, Марчук. Всі роботи нові, це таке головне ядро творче нашої організації. Максим Коломис, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.